Домовились. Ветерани-афганці, євромайданівці та бійці правого сектору самі без опозиції домовились з СБУ та міліцією про звільнення заручників-активістів у обмін на звільнення вулиці Грушевського. Таку заяву зробив колишній афганець Олег Міхнюк, делегований нібито своїми колегами на спілкування з пресою. Чи знають щось про такі домовленості на Майдані, запитаємо у Євгенії Цвітанської. Вона з нами наживо. Євгеній, добрий вечір. Чи правда те, що люди готові залишити вулицю Грушевського? І чи правда, що саме за таких умов, як звільнення заручників, це позиція Майдану чи, власне, позиція тільки правого сектору? Вітаю, Руслану. Насправді відбулося перемовини між головою Служби безпеки України Олександром Якименком, замміністра внутрішніх справ Віктором Дубовиком, а також були присутні два представники від правого сектору та два представники від афганців. Отже, нам підтвердили афганці, що вони дійсно домовились про звільнення вулиці Грушевського, а також будівлі КМДА в обмін на звільнення активістів. Нібито звучало, що поставили термін до п'ятниці звільнити активістів, але цю інформацію не підтвердили. Власне, будуть чекати повного звільнення, поки останній активіст, крайній активіст не вийде на Майдан. За даними голови самооборони Майдану Андрія Парубія, вже станом на вчора звільнено 125 людей, але ні про яке звільнення будівель і ніяких вулиць не буде йти мова, поки не буде звільнений останній активіст. Він не зміг підтвердити інформацію щодо будівлі КМДА, але зміг надати перелік тих будівель, про звільнення яких не йде мова в жодному разі. Тобто активістів будуть звільняти в майже в односторонньому порядку, пряма мова. Про Майдан, як Майдан, взагалі, про профспілку, про український дім, про Жовтневий палац. Взагалі мови нема. Мова може йтись про обласні адміністрації. Ну і, власне, у КМДА взагалі про ці перемовини не чули. Вони не можуть дати одностайну відповідь, чи згодні вони звільняти приміщення. Все буде вирішуватися з Радою Майдану. І у разі, якщо будуть додаткові гарантії, що після звільнення КМДА не будуть знову переслідування, тільки у цьому випадку можливі переговори щодо звільнення будівлі. Пряма мова. Я з такою позицією не згодний по одній простій причині, що насправді тут КМДА нема що звільняти, тому що ми є в громадській раді при КМДА, тобто порушення закону у вигляді блокування будівлі адміністративної, як такого, немає. Ну, складно сказати, чи позиція це Майдану, тому що, власне, мало хто чув про ці домовленості, але думки майданівців з цього приводу розходяться. Давайте послухаємо. Людей треба звільняти в будь-якому випадку. Людей звільняти. Навіть в обмін на адмінбудівлі. Навіть любими методами. Грушевського звільнить, а все залишить. Звільнення людей це не означає, що повинні в будь-якому випадку внутрішні війська з Одерового кварталу вийти. Ну, нам вдалося поспілкуватися, власне, з головою координаційного руху афганців на Майдані Олегом Міхнюком, який, власне, брав участь у цих перемовинах. Він підтвердив, що є домовленість із правим сектором покинути вулицю Грушевського у разі, якщо буде звільнено активістів. Чи правда, що буде звільнено КМДА і Грушевського, якщо в разі виконання умов, то так ми говоримо, що ми готові відійти від своїх позицій. Ну, знаєте, не хотілося б цього силового сценарію, але якщо в разі того, що буде обман, ми готові також до розвитку силового сценарію. На сьогодні нам телефоном представники правого сектору повідомили, що сьогодні планувалося наступний раунд перемовин. Це нам підтвердив, власне, і Олег Міхнюк. Але з якихось причин ці перемовини перенесли на невизначений термін. Ну і, власне, спілка афганців вимагатиме присутності Генпрокуратури на цих перемовинах, аби забезпечити гарантії того, що у разі звільнення вулиці Грушевського на даному етапі переслідування активістів не буде продовжитися і не поновлюватиметься. Студія. Дякую, колего. Євгенія Світанська з Майдану розповідала про умови, за яких люди полишать захоплені адмінбудівлі.